Учора світ відзначав День протидії торгівлі людьми. Сьогодні в центрі Ужгорода акція, на якій організатори консультують, як себе вберегти від трудової чи сексуальної експлуатації. Слухачів на локаціях не бракує. З провадженням безвізу кожного цікавить безпека за кордоном. Тут є номер, якщо вдруг раптом я потрачу в якусь країні щось небезпечне. Мені дали тут брошурки. Почитаю, дізнаюся. Найбільше українців потрапляють в халепу у країнах ЄС та в Російській Федерації. За останніми даними, від торгівлі людьми постраждали більше 230 тисяч українців. Таким особам держава надає психологічну та матеріальну допомогу. Та нерідко жертвами стають і діти. У 2014 році в області таких було щонайменше 2. Це була група осіб, їх завербували, змотивували їхати за кордон з метою додаткового заробітку. Там були і старші особи, і серед них були 2 неповнолітні. Ми надаємо соціальні послуги, ми надаємо матеріальну допомогу, психологічну, юридичну. Матеріальна допомога дійсно є одноразовою, вона залежить від рівня прожиткового мінімуму і множиться на 3. Тобто на даний момент мінімальна матеріальна допомога залежить 5 тисяч 50 гривень. Але не Європою єдиною. Всередині країни також стають жертвами експлуатації. Тому на акції присутні представники Центру зайнятості, які розповідають про безпечне працевлаштування і в Україні. Протягом року ми проводимо різноманітні заходи із незайнятим населенням міста Ужгорода, в тому числі це і інформування про запобігання нелегальній трудовій міграції у формі інформаційних семінарів. Ну і також, звичайно, ми пропонуємо населенню вакансії, які є актуальними на ринку праці, орієнтуємо населення на актуальні на ринку праці вакансії, а також займаємося перенавчанням, перепідготовкою безробітних. Якщо ви все ж плануєте працювати за кордоном чи подорожувати, варто ретельно вивчити трудові агенції, рекомендують спеціалісти. Повідомити близьким свої координати та не довірити свої документи постороннім. Всі агенції з працевлаштування мають мати ліцензію Міністерства соціальної політики. Це можна перевірити на сайті Мінсоцполітики, перевірити чітко договір, який укладений. Він має бути укладений зрозумілою мовою з цією людиною. Крім таких структур, як прикордонні, поліція, свій паспорт потрібно тримати при собі і нікому не передавати. До того ж, вичерпну інформацію щодо працевлаштування за кордоном можна отримати за номером безкоштовної гарячої лінії 527. Цей номер діє у випадку, якщо людина потрапила в трудове чи сексуальне рабство. Консультація безкоштовна та конфіденційна.